Центральний суд Миколаєва. На лаві підсудних 25-річний Артем Соколюк. Це його підозрюють у жорстокому вбивстві свого родича, професора Миколи Шутюка. Підозрюваний ховає обличчя та відмовляється свідчити. Ви будете покази складувати? Не будете. Сідайте, будь ласка. Засідання суду відбулося за зачиненими дверима. Про це клопотали і сторона обвинувачення, і адвокат підозрюваного. На думку юристів, під час розгляду можуть бути оприлюднені персональні дані, які зачіпатимуть честь та гідність фігурантів. Судове засідання тривало близько 3 годин. Про що саме йшлося, не розголошують. На жаль, під час досудового розслідування зачіпляються ті відомості, які становлять сімейну та особисту таємницю. Саме насамперед, я вважаю, це потерпілого. Відомо, що адвокат Соколюка клопотала про домашній арешт, натомість прокуратура вимагала тримання під вартою. Суддя стала на бік обвинувачення і заарештувала підсудного. Тіло вченого дослідника Голодомору Миколи Шутюка із 17 ножовими пораненнями знайшли в орендованій квартирі. Оселю науковець винайняв буквально на 3 години. Навіщо і на кого конкретно чекав, слідство ще з'ясовує. А от підозрюваного у вбивстві його далекого родича Артема Соколюка затримали вже за кілька годин. Утім, говорити про свої мотиви чоловік відмовляється.